Tabii komşuların iyisi. А останнє родинне свято. Свято випуску дитячого, дітей підготовчої групи до школи. А тому нам сьогодні дуже нелегко проводити таке свято, знаючи, що воно останнє. Тож зустрічайте своїх майбутніх першокласників. Вчителька, подивися, і всі дітки, подивіться, гості. Чи правильно наші дітки розв'язали такий приклад? Вірно? Так. І давайте ви виложимо слово клас. Дивіться на свої руки уважно. Вичитаю на жаль малишення.
граємо в гру з хлопчиками. Іди, Дініс. Іди, Дініс, тож. Так, слухаємо всі умови гри. Ось ви з вечора не зібралися до школи. А рано треба вирушати і чим скоріш. Зошити, книжки, всього 10 предметів. І мама наготувала вам по 2 бутерброди. От, будь ласка, ми порахуємо з дітками, а ви складетеся до школи. Ми побачимо, за скільки ви часу складетеся. Порахуємо, дітки? Так. Да. 1, 2, 3. Yeah.
Сергіївна. Ну, що ж Алла Сергіївна сидить? Забулися, каже мені. Вчителька. Ми лучше пізно, чим ніколи. Я хочу. А тоді ось.